Раніше сіра та нецікава, а зараз – справжня картинна галерея. Для старшокласників 22-ї школи відкрили їдальню у стилі Ренесансу. Діти в захваті. Нововведення їм до смаку. У тебе є вибір, що ти можеш вибрати, що ти хочеш поїсти. І крім цього, інтер'єр дуже такий вражаючий, такий різнокольоровий, що він так підіймає мені настрій, коли я приходжу сюди. У закладі переконані, картину художників доби Ренесансу заохочуватимуть школярів до вивчення іноземних мов. А вони у школі профільні. Епоха Возрождения, як всі знають, зіграла дуже важливу роль в розвитті культури і історії західних країн. Відсюди виникла ідея. Діти, відпочивши, можуть насолоджуватися і вивчати картини великих художників тої епохи. Пролунав дзвоник і їдальню заповнили школярі. Тепер діти не отримують готову порцію, як раніше, а самі обирають собі обід. У школярів чималий вибір. Картопля по-селянськи, різото, смажене куряче філе, тістечка чи булочки – до чаю. Наминають за обидві щоки та нахвалюють нову шкільну їдальню. Називають її між собою кафе. Все дуже вкусно, особливо подобається м'ясо по-французьки і котлета по-київськи. Воно украшає як-то нашу школу, коли входиш, видно, що школа іноземних язиків, зразу такий італійський стиль. Наш кафе відкривається в 10 часов і після відкриття ми на кожній перемені сюди приходимо. Наталія працює у школі вже 18 років. Говорить, оновлена їдальня популярна. Дизайном краще. Школьна столова – це обикновенна столова. А це вже як більше кафе, ресторанчик такий. За таким же принципом міська влада найближчим часом планує відремонтувати ще 15 шкільних їдалень Дніпра. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».